чоловіки, як завжди, о цій порі програма «Чоловічий погляд». І сьогодні ми з вами побуваємо на фестивалі східних бойових мистецтв. І допоможе нам у цьому наш колега Олексій Маслов. Тож дивіться, буде цікаво. У глядацькому залі Чернігівського міського палаці культури повний аншлаг. Так проходить традиційний вже в 11-те фестиваль бойових мистецтв. Шанувальники єдиноборств звикли, що це водночас і свято, і звіт за рік роботи. Щоразу після фестивалю, кажуть тренери, відбувається сплеск у запису дітей до клубів та секцій. Після фестивалю, от по прошлому году, буквально на протяжении даже двух месяцев поступали звонки. От ми видели вас на фестивалі, от хотіли б вам записатися. Щоправда, цього разу свято було з присмаком глибокої печалі. Якраз у день фестивалю пішов із життя видатний спортсмен, один із постійних учасників попередніх фестивалів Андрій Макатер, керівник клубу «Антей», чемпіон і призер багатьох змагань з різних видів єдиноборства. Це трагедія не тільки для клубу «Антей», а це і трагедія для міста Чернігів. Андрій був дуже гарною людиною, вболівав не тільки за свій вид спорту, а взагалі за спорт, і вболівав за своїх вихованців, дуже переживав, все сприймав близько до серця. Учасники фестивалю і глядачі розпочали захід хвилиною мовчання на вшанування Андрія Макатера. Програма фестивалю дозволила представити більшість клубів і секцій єдиноборств, що практикуються в Чернігові. Були й гості з Києва. Ушу, карате, дзюдо, самбо, бокс, тайквандо, капоейра, хортинг. Кожна з команд учасників має за цей час значні успіхи, у тому числі перемоги і призи на змаганнях різних рівнів. Наша спортсменка зайняла перше місце на чемпіонаті світу. Лісова Алла. Вона непосредственно є з тренером младшої групи. От зараз будуть діти виступати на цьому фестивалі. Це, скажімо так, її діти. Неділю назад чемпіонат міста по кікбоксингу був. Ребята виступали, 8 перших місць, 2 вторих, 2 третіх зайняли. Чернігівські ентузіасти постійно спілкуються з носіями первинної традиції, з країн, звідки походять ті чи інші бойові мистецтва. Наприклад, ушуїсти з китайськими майстрами, а нещодавно запроваджене у нас філіппінське фехтування викладають час від часу американські тренери, які беруть традицію безпосередньо з Філіппін. В Одессу. В этом году старшие ученики ездили, очень нам понравилось. Мы постоянно там черпаем новую информацию. Ни одна тренировка не похожа на предыдущую. Уже приездили кураторы американцы, которые проводили мы уже семинар первый в этом году. Наступного року мы будем проводить еще один або два семинары из этого виду єдиноборств.
Захід проходить у рамках відзначення в Україні року японської культури. Наскільки у нас багато клубів, даний вид спорту доносять до наших дітей, доносять до нашої молоді. І в той же час, і не лише як вид спорту, а і культуру народу, який заснував цей вид спорту. Зробити фестиваль бойових мистецтв святом не тільки фізичної культури, а й культури взагалі допомогли майстри пісочної анімації, тайського масажу, східного танцю і циркового мистецтва, які взяли участь у дійстві. Относимо себе к спортивному течению, спортивному направлению. Ми за здоровий образ жизни і ми украшаємо, скажімо так, даний фестиваль, вносимо какую-то ізюмінку. Партнерами фестивалю є й інші організації, які пропагують здоровий спосіб життя. Кожна людина, яка хоче приймати участь, вона вносить якби з лепту це 10 гривень і приймає участь в даній лотереї. За це отримує приз. Порівняно з попередніми роками фестиваль дещо менше приділяє уваги демонстрації двобоїв між дорослими спортсменами, а більше зосереджується на виступах дітей та юнаків, запрошуючи таким чином до занять молоде покоління. Ну що ж, друзі, ось так пройшов фестиваль бойових мистецтв у Чернігові. А наша програма продовжується. Зараз мій товариш, майстер на всі руки, розповість вам, як зробити якусь корисну річ. Не перемикайте. Привет, дорогие друзья! В сегодняшнем выпуске мы будем делать мини-машину для попкорна из алюминиевых банок. Для этого нам понадобится канцелярский нож, две алюминиевые банки, сухой спирт, попкорн и растительное масло. Первым делом берем алюминиевую банку, с помощью ножика половиним ее на две части. Вынул я банку, теперь с помощью ножика вырезаем вот такую буковку П с двух сторон. Вырезал, получилось у нас вот так вот. Теперь берем банку буковку и вырезаем так вот теперь буковку П. Вырезал, теперь нам нужно выгнуть в обратную сторону. Вот так вот. Теперь берем растительное масло, заливаем
Потом берем попкорн, тоже засыпаем сюда. Так, засыпал я попкорн, теперь берем сухой спирт, палим его. Ждем, пока он разгорится, ложим его сюда. И нашу банку с попкорном одеваем вот так вот. Теперь ждем, пока наше масло начнет закипать и будет приготовление попкорна. Ну що ж, чоловіки, побачимось з вами наступної суботи о 21:40. Залишайтесь з телеканалом «Сівер».